Санкції проти Росії не є втратами для європейського бізнесу. Це інвестиції в безпеку Європи. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час виступу на саміті Ялтинської європейської стратегії у Києві за словами глави української держави разом з європейськими та американськими партнерами Україна та світ стануть безпечнішими. Два з половиною роки ми ведемо боротьбу проти російської агресії, назва якої дуже проста: це не громадянська війна, це не конфлікт в Україні, це ніщо інше як російська агресія проти суверенної, вільної, незалежної, демократичної України. Ми повинні використовувати тільки це слово. Нам вдалося зупинити агресора від подальшого проникнення на українську територію. Традиційно на зустріч Ялтинської європейської стратегії в Україну приїжджають відомі європейські політики і світові діячі, щоб обговорити глобальні проблеми світу і нашої країни.